Сьогодні одразу три народні депутати потрапили на головну повістку дня усіх центральних ЗМІ. Не через свої добрі дії, на жаль, а завдяки скандалам, у які ці депутати вляпалися. Пройдемося по черзі. Найбільш гучно сьогодні зашумів Анатолій Гунько, нардеп від «Слуги народу». СБУ, НАБУ та САП кілька годин тому взяли Гунька на отримані хабаря. Немало небагато, це 85 тисяч доларів. Ці кошти Гунько разом із спільниками буцімто отримав як винагороду, щоб вирішити питання з передачі в оренду державних земель, які належать Національній академії аграрних наук України. Коли нардепа затримували, він, як і належить, вдав вигляд, що нічого не знає про кошти. Ось як це було. Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть? Я не знаю, мені так, щоб що людина поставила. Яка людина? Ну, то що побудує. Наразі вирішується питання щодо повідомлення Гуньку про підозру і двом його спільникам. Швидше за все, його чекає позбавлення депутатського мандату та вигнання з фракції. Наступним на вихід з парламенту, схоже, стане ще один слуга – Богдан Торохтій. Він уже одною ногою там. Під час воєнного стану його родина скупилася елітним майном, але він продовжував отримати з бюджету кошти на компенсацію оренди житла у Києві. Давид Арахамія ініціював виключення Торохтія з фракції «Слуги народу» та пообіцяв зробити все, щоб Торохтій склав депутатський мандат. Більше того, Арахамія вважає, що Торохтій повинен повернути в бюджет всі кошти, які отримав за оренду житла у столиці. Ми підтримуємо. Дісталося сьогодні і поплічникам п'ятого президента Петра Порошенка. Депутат попереднього скликання від БПП Руслан Демчак отримав підозру від ГПУ. Демчак, як колишній заступник комітету парламенту з питань фінансової політики і банківської діяльності, підозрюється у відмиванні брудних грошей. Також Демчака звинувачують у маніпуляціях на фондовій біржі, які збагатили його на 20 мільйонів гривень. За останні кілька тижнів українські нардепи ледь не через день потрапляють у корупційні скандали. А ми уважно стежимо за ними і першим розповідаємо про них на нашому YouTube-каналі «Україна сьогодні». Тому підпишіться, ставте лайки та коментуйте. Далі буде!